Будь ласка, прокоментуйте результати сьогоднішнього матчу. Ну, можна так сказати, якщо взяти по гольовим моментам, їх було більше трошки нас. Якщо розібратися по самій грі, то перший тайм був рівний і 11-метровий, де я думаю, що якщо б судді давали б весь час за те, що твориться в штрафній площадці при подачах, то я думаю, що ми б рахунки в нас би в Україні були 10-10. А так, у нас випало трошки народу із-за хвороби. З температурою сьогодні грали 4 футболісти. Можна сказати, що ми сюди їхали за очками, але на установці було сказано, що сьогодні була мала бути перемога. Якщо по самій грі, то, звісно, хотілося перемогти, але маємо те, що маємо, і рухаємося далі. Зараз у нас опять травмовані з'явилися, так що ще багато ігор, і наша задача зараз – отримати задоволення від того, що ми робимо на футбольному полі. Як воно вийде? Час покаже. Сьогодні Борис Бородець з'явився з лави запасних на полі. Як ви оцінюєте його гру? Хоча він є провідним гравцем в вашій команді. Боренця була вчора температура 37,8. Сьогодні йому дякуючи, що він хоч сьогодні вийшов і фактично боровся за кожний м'яч. Сьогодні була, хто би сьогодні дрогнув, той би програв. Була така чоловіча боротьба, тому що хотілося, щоб поле було більш якісного класу, бо поле качкарні і неможливо було контролювати ігру. У Ліщенкова на останніх хвилинах медики надавали допомогу, чи все з ним в порядку? Будемо грати в турнірі? Зараз доїдемо до Винник і побачимо, що буде далі. Ще раз, одне, що почали очки набирати. Ось трошки у нас психологічна впевненість з'являється. Ми зараз нас чекають Інгулець і Геліус, так що будемо, думаю, що бій мусимо дати. Але як воно вийде? Саме головне зараз, щоб травмовані і хвороби нас минули. Будемо радувати далі болівальників. Дякую, бажаємо успіху.